що ви спитаєте про програми, про бачення наповнення міста, а ми знову робимо вибір свій на особистості, розумієте? Особистість дуже часто грає роль, але це тільки така перша роль, а іншу роль грає команда. Розумієте, ті люди, які стоять за нами, ті люди, які нас роблять, розумієте? Я не можу сказати, чому ви маєте голосувати лише за мене. У мене є своя програма як кандидата. Це місце нове, це місце, яке заможнє місце, де ми проживаємо. Це заможнє місто, так? Місто, в якому ми можемо функціонувати, яке дуже комфортне, так, для всіх, для майбутніх дітей. Тобто це місто, де функціонують багато дитячих садочків, в тому числі частних дитячих садочків, приватних, де є приватні школи, які конкурують один з іншим, де транспорт наповнює бюджет міста, а не кармани наших улюблених товаришів з транспортної прокуратури і так далі. Де бізнес робить вирішальний, де бізнес делает самое важное, понимаете? Если люди могут зарабатывать деньги, они могут делать город богатым. То есть моя программа устроена на том, что город нужно делать, нужно поднимать и делать его комфортным для того, чтобы вести бизнес здесь, в этом городе, любым. И крупным компаниям, и маленьким компаниям. Мы убедились, что после того, как развалились наши крупные заводы, Николаев мог выжить, и он выживает дальше только за счет малого и среднего бизнеса. Нам нужно поднимать его. И бизнес может наполнить и бюджет города, и сделать его комфортным. То есть с точки зрения и всех наших ЖКХ проблем, и с точки зрения того, чтобы люди сами чувствовали себя уверенными, независимыми. Нет государства, нет местного самоуправления. И могли научиться решать собственные проблемы самостоятельно. И моя программа, не моя точка зрения, что 90% проблем, которые есть в городе, мы можем решить самостоятельно, не используя какие-то средства и ресурсы, которые есть у нас. Спасибо. Я могу